А якщо? Звісно, Нормен і Ліві спізнювалися. Коли поспішаєш на потяг, останньої хвилини неодмінно щось та й затримає. І у вагоні майже не залишилося вільних місць. Довелося сісти попереду, таким чином, що погляд упирався в лавку навпроти, обернену спинкою до руху і таку, що тулилася до стінки вагону. Норман став закидати валізи до сітки, і Ліві прикро поморщилася. Якщо якась пара сяде навпроти, доведеться весь шлях до Нью-Йорка, кілька годин підряд з дурнуватим відчуттям незручності вирячувати очі один на одного, або, що навряд чи приємніше, відгородитися бар'єрами газетних аркушів. Але шукати по всьому потягу того, чи не знайдеться ще де-небудь вільне місце, теж не має сенсу. Нормана, здається, все це ані трохи й не чіпляло, і Ліві трошки засмутилася. Зазвичай вони на все відгукуються однаково. Саме через це, як запевняє Норман, він аж до цього дня ані трохи не сумнівається в тому, що правильно обрав собі дружину. «Ми підходимо один до одного, Ліві, це головне», – сказав він. «Коли вирішуєш головоломку і один шматочок точно підійде до іншого, значить саме він тут і потрібен. Ніякий інший не підійде. Ну а мені не підійде ніяка інша жінка». А вона сміється і відповідає. «Якби того дня ти не сів у трамвай, ми б, напевно, ніколи і не зустрілися. Що б ти тоді робив?» «Залишився б неодруженим, звісно. А потім, як не того дня, так іншого, все одно я познайомився би з тобою через Жоржетту». «Тоді все вийшло б по-іншому». «Ні, так само». «Ні, не так. І потім Жоржетта ні за що б мене з тобою не познайомила. Вона тебе приберігала для себе і вже постаралася б не обзаводитися суперницею. Не той у неї характер». «Що за нісенітниця?» І тут Ліві, вкотре вже раз запитала. «Слухай, Нормане, а якщо б ти прийшов за ріг хвилиною пізніше і не сів у той трамвай, а в наступний, як по-твоєму, що б тоді було? А якщо в усіх риб би виросли крила і вони відлетіли на високі гори, що б ми тоді їли по п'ятницях? Але вони тоді все ж таки сіли в той самий трамвай, і в риб не ростуть крила, а тому вони вже 5 років одружені і по п'ятницях їдять рибу. Через те, що вони одружені вже цілих 5 років, вони вирішили це відсвяткувати і їдуть на тиждень до Нью-Йорка». Тут вона повернулася до сьогодення. «Невдалі нам все-таки попалися місця». «Так, вірно», – сказав Норман. «Але ж навпроти поки що нікого немає. Отже, ми більш-менш самі, хоча б до Провіденса». Але Ліві це не втішило, і недаремно вона засмутилася. Проходом крокував маленький кругленький чоловічок. Звідки він, питається, узявся? Потяг прийшов вже півшляху між Бостоном і Провіденсом. Якщо цей чоловік раніше десь сидів, чого ради йому надумалося міняти місце? Ліві дістала пудреницю і подивилася в дзеркальце. Якщо б не звертати уваги на цього коротуна, може, він ще й пройде мимо. І вона розпочала чепурити своє світло-каштанове волосся, яке трішки розтріпалося, поки вони з Норманом бігли до потягу. І розпочала вивчати в люстерку свої блакитні очі та маленький пухкий рот. Норман запевняє, що губи її завжди складені для поцілунку. «Непогано», – подумала вона, дивлячись на своє віддзеркалення. Потім вона здійняла очі. Той чоловічок вже сидів навпроти. Він зустрівся з нею поглядом і широко посміхнувся. Від усмішки в усі біч розбіглися зморшки. Він поспішно стягнув капелюха і поклав його на свій багаж, маленьку чорну скриньку. Негайно на голові в нього, навколо голої, наче пустеля лисини, здибився віночок сивого волосся. Ліві мимоволі посміхнулася у відповідь, але тут погляд її знову впав на чорну скриню, і посмішка згасла. Вона торкнула Нормана за лікоть. Норман здійняв очі від газети. Брови в нього такі грізні, чорні і зморщені, що якраз злякатися.
Але темні очі з-під цих брів глянули на неї, як завжди, і ласкаво, і немовби трохи глузливо. «Що трапилося?» – запитав Норман. На чоловічка навпроти він не дивився. Кивком, потім рукою, Ліві намагалася непомітно показати, що саме її вразило. Але Гладун не зводив з неї очей, і вона відчула себе надзвичайно дурнувато, тому що Норман лише втупився в неї, нічого не розуміючи. Нарешті вона притягнула його до себе і шепнула на вухо. «Ти хіба не бачиш? Дивися, що написано в нього на скринці». І сама подивилася ще раз. Так, так і є. Напис був не дуже помітний, але світло падало навскіз, і на чорному тлі виднілася лискуча пляма, а на ній старанно округлим почерком було виведено. «А якщо?» Чоловічок знову посміхнувся. Він квапливо закивав і кілька разів підряд тицьнув пальцем в цей напис, а потім собі в груди. Норман обернувся до дружини, а потім сказав тихенько. «Напевно, його так звуть». «Та хіба такі імена бувають?» – заперечила Ліві. Норман відклав газету. «Зараз побачиш». І, нахилившись до чоловічка, мовив. «Містере, якщо?» Той з готовністю подивився на нього. «Чи не скажете, котра година, містере, якщо?» Чоловічок витягнув з жилетної кишені величезного годинника і показав Норману циферблат. «Дякую вам, містере, якщо», – сказав Норман і шепнув дружині. «Ось бачиш». Він же хотів знову було взятися за газету, але чоловічок став відкривати свою скриньку і кілька разів багатозначно підняв палець, наче намагався привернути увагу Нормана і Ліві. Він дістав пластинку з матового скла приблизно 9 дюймів завдовжки, 6 завширшки і близько дюйма завдовжки. Краї пластини були скошені, кути заокруглені, поверхня абсолютно сліпа і гладка. Потім чоловічок притягнув дротяну підставку і надійно приладнав до неї пластинку. Встановив цю споруду в себе на колінах і гордо подивився на попутників. Ліві раптом ахнула. «Дивися, Нормане, це на зразок кіно». Норман нахилився ближче, потім здійняв очі на чоловічка. «Що це у вас? Телевізор нової системи?» Чоловічок похитав головою, і тут Ліві сказала. «Нормане, та це ми з тобою?» «Тобто як?» «Хіба ти не бачиш? Це той самий трамвай. Он ти сидиш на задньому сидінні в старому капелюсі. Вже 3 роки, як я його викинула. А ось ми з Жоржетою йдемо до проходу. І товста пані загородила дорогу. Ось, дивись, це ми. Невже не впізнаєш?» «Якийсь обман зору», – пробурмотів Норман. «Але ти ж бачиш, правда? Так от чому він називає це «А якщо?» Ця штука нам зараз покаже, що було б, якщо б... якби трамвай не гуйднуло на повороті». Вона нітрохи не сумнівалася. Вона була дуже схвильована і нітрохи не сумнівалася, що так воно і буде. Вона дивилась на зображення на матовому склі. І сонце, надвечір'я, потьмяніло, невразний гул голосів позаду, в вагоні почав стихати. Як вона пам'ятала той день? Норман був знайомий з Жоржетою і вже хотів було встати і поступитися їй місцем. Але раптом трамвай гойднуло на повороті. Ліві похитнулася і шльопнулася просто йому на коліна. Вийшло дуже смішно і незручно, але з цього вийшов толк. Вона до того зніяковіла, що він мимоволі мав проявити хоч якусь чемність, а потім розмова зав'язалася. І зовсім не було потреби в тому, щоб Жоржетта їх познайомила. На той час, коли вони обидві вийшли з трамваю, Норман вже знав, де Ліві працює. Вона й до цього дня пам'ятає, якими злими очима дивилася на неї тоді Жоржетта. Як натягнуто посміхалася, коли вони стали прощатися. Потім сказала. «Ти, здається, подобаєшся Норману». «Що за нісенітниця?» – заперечила Ліві. «Просто він людина ввічлива. Але в нього славне обличчя, правда?» Всього за якихось півроку по тому вони одружилися. І він знову перед нею, той трамвай,
а в трамваї Норман, вона і Жоржетта. Поки вона так думала, мірний шум потягу, квапливий переступ коліс затихли остаточно. І ось вона в трясучому, тісному трамвайному вагоні. Вони з Жоржеттою тільки-но увійшли. Ліві похитувалася в такт ходу трамвая, як і інші 40 пасажирів. Всі вони, чи стоячи, чи сидячи, підкорялися одному й тому самому, одноманітному та безглуздому ритму. Потім вона сказала: «Тобі хтось махає, Жоржі, ти його знаєш?» «Мені?» – Жоржета кинула роздратовано недбалий погляд через плече. Її майстерно подовжені вії затрепотіли. «Так, трохи знаю. Як по-твоєму, навіщо ми йому знадобилися?» «Давай з'ясуємо», – сказала Ліві із задоволенням і навіть крапелькою єхидства. «Всім відомо, що Жоржетта нікому не показує своїх знайомих чоловіків, ніби вони її власність, і дуже приємно її подражнити. Та й обличчя в її знайомого, здається, дуже забавне». Ліві стала пробиратися вперед. Жоржетта знехотя рушила слідом. Нарешті Ліві опинилася поряд того молодика, і тут вагон дуже гойднуло на повороті. Ліві відчайдушно змахнула рукою, прагнучи вхопитися за петлі. На силу самими кінчиками пальців все ж таки зловила одну і втрималася на ногах. Не відразу їй вдалося перевести дух. Як дивно, адже секунду тому їй здавалося, що в межах досяжності немає жодної петлі. Чомусь в Ліві було таке відчуття, що за всіма законами фізики вона неодмінно б мала впасти. Молодик на неї не дивився. Він з посмішкою піднявся, поступаючись місцем Жоржетті. В нього були незвичайні брови. Вони надавали йому вигляду впевненого і владного. «Так, безумовно. Він мені подобається», – подумала Ліві. «Ні-ні, не турбуйтеся», – сказала тим часом Жоржетта. «Ми скоро виходимо, нам лише дві зупинки». І вони вийшли. Ліві сказала: «А я думала, ми їдемо за покупками до Сечу». «Ми й поїдемо. Просто я згадала, що в мене тут є ще одна справа. Нічого, ми й хвилини не затримаємося». «Наступна станція – Провіденс», – залементувало радіо. Потяг у повільний вхід, минуле знову зіщулилося і зникло в пластинці матового скла. Чоловічок, як і раніше, посміхався їм обом. Ліві обернулася до Нормана. Їй стало страшнувато. «З тобою теж це було?» – запитала вона. «Що таке скоїлося з часом?» – запитав Норман. «Невже вже Провіденс?» «Неймовірно!» Він зиркнув на годинник. «Ні, мабуть, так воно і є», – і обернувся до Ліві. «Цього разу ти не впала». «Отже, ти теж бачив?» Вона спохмурніла. «Як це схоже на Жоржетту? Абсолютно не треба було виходити на тій зупинці. Просто вона не хотіла, щоб ми з тобою познайомилися». «А до цього ти тривалий час був з нею знайомим, Нормане?» «Ні, не дуже. Просто знав обличчя. Незручно було не поступитись її місцем». Ліві презирливо скривила губи. Норман посміхнувся. «Не варто ревнувати до того, чого не трапилось, малятко. І навіть якщо би трапилось, яка різниця? Ти все одно мені припала до ока, і вже я знайшов би спосіб з тобою познайомитися». «Ти навіть не дивився в мій бік». «Просто не встиг». «Тоді як би ти зі мною познайомився?» «Не знаю, вже якось та й познайомився би. Але погодься, досить безглуздо зараз про це сперечатися». Потяг відійшов від Провіденса. Ліві перебувала в сум'ятті, а чоловічок усе прислухався до їхнього шепоту, тільки посміхатися перестав, даючи знати, що зрозумів, про що йдеться. «Ви можете показати нам далі?» – запитала Ліві. «Постривай», – перервав Норман. «А навіщо тобі це?» «Я хочу побачити день нашого весілля», – сказала Ліві. «Яким чином це відбулося б, якщо я в трамваї би не впала?» Норман з досадою поморщився. «Слухай, це несправедливо. Може, ми тоді одружилися б не того дня, а іншого?» Але Ліві сказала: «Ви можете мені це показати, містере, якщо?» Чоловічок кивнув.
Матове скло знов ожило, ледь засвітилося, потім розсіяне світло згустилося в яскраві плями, у виразні людські постаті. В ухах Ліві слабко зазвучав орган, хоча насправді ніякої музики не було чутно. Норман зітхнув з полегшенням. «Ну, ось бачиш, я на місці. Це наше весілля. Ти задоволена?» Шум в потязі раптом замовк. Наприкінці Ліві почула свій власний голос. «Так, ти то на місці. А де ж я?» Ліві сиділа в церкві на одній з останніх лав. Спершу вона зовсім не збиралася бути на цьому весіллі. Останнім часом вона, сама не знаючи чому, все більше віддалялася від Джорджетти. Про її змовини вона почула випадково, від їхньої спільної приятельки. І, звісно, Джорджетта виходила за Нормана. Ліві виразно згадався той день, півтора роки тому, коли вона вперше побачила його в трамваї. Того разу Джорджетта поспішила прибрати її зі шляху. Потім Ліві ще декілька разів зустрічала Нормана, але він ніколи не був один. Між ними завжди стояла Джорджетта. Що ж, тут і ображатися нема чого, адже Джорджетта першою з ним познайомилася. Вона сьогодні здається куди красивішою, ніж зазвичай. А він завжди дуже гарний. Їй було сумно та якось порожньо на душі, немов трапилась якась помилка, а яка вона до ладу зрозуміти не могла. Джорджетта прийшла по проходу, немов не помітивши її, але трохи раніше за неї Ліві зустрілася очима з Норманом і посміхнулася йому. І, здається, він посміхнувся у відповідь. Здалеку до неї долинули слова священника: «Нарікаю вас чоловіком та дружиною». Знову почувся стук коліс. Якась жінка з маленьким синочком повернулася по проходу на своє місце, погойдуючись в такт руху потягу. На середині вагону, де сиділи чотири дівчини-підлітки, щохвилини лунали вибухи дзвінкого сміху. Мимо, стурбований якимись своїми таємничими справами, квапливо прийшов кондуктор. Все це мало торкало Ліві, вона немов застигла. Вона сиділа нерухомо, дивлячись в одну цятку, а за вікном, зливаючись в кошлату яскраво-зелену смугу, проносились дерева, миготіли, наче в скачці, телеграфні стовпи. Нарешті вона сказала: «Тож, значить, ось із ким ти одружувався». Норман подивився на неї впритул, і куточок рота в нього здригнувся. Він сказав безтурботно: «Це не зовсім вірно, Олівія. Все ж таки моя дружина ти. Згадай про це, будь ласка». Вона рвучко обернулася до нього. «Так, ти одружився зі мною, тому що я повалилась до тебе на коліна. А якби я не впала, ти б одружився із Джорджеттою. А якщо б вона не захотіла цього, ти б одружився з кимось іще. З ким втрапило? Ось тобі й твоя головоломка». «Дідько, мене побери!» – поволі з розстановкою сказав Норман і долонями пригладив волосся. Воно було пряме, тільки над вухами трохи кучерявилось. Могло здатися, що це він схопився за голову відвіччю. «Послухай, Ліві», – продовжив він, – «безглуздо ж зіймати галас через якийсь безглуздий фокус. Не можеш же ти мене засудити за те, чого я не робив? Ти б так само і зробив. Чому ти так вважаєш? Ти сам бачив». «Я бачив якусь безглуздість. Напевно, це гіпноз». І раптом голосно, голосом, в якому проривалась лють, він сказав чоловічку навпроти: «Забирайтесь, містере, якщо або як там вас, геть звідси, ви тут не потрібні. Забирайтесь, поки я не викину вас у вікно разом з вашою хитромудрою механікою». Ліві смикнула його за лікоть: «Перестань, перестань зараз же, люди навколо». Чоловічок весь зіщулився, сховав чорну скриньку за спину і забився в куточок. Норман подивився на нього, а потім на Ліві, потім на немолоду пані, яка сиділа по інший бік проходу, і дивилася на нього з явним несхваленням. Він почервонів і поперхнувся ще якимись злими словами. В крижаному мовчанні доїхала до Нью-Лондона, ані слова не сказали під час зупинки. За чверть години опісля того, як потяг відійшов від Нью-Лондона,
Норман покликав. «Ліві?» Вона не відповіла. Вона дивилася у вікно, але нічого не бачила, тільки скло. «Ліві!» – повторив Норман. «Ліві, та відгукнися ж!» «Чого тобі?» – глухо запитала вона. «Послухай, це ж безглуздо. Я не знаю, як він це проробляє, але навіть якщо в цьому і є на гріш правди, все одно ти несправедлива. Чому ти зупинилася на півшляху? Припустимо, що я й насправді одружився з Жоржетою. Ну а ти? Хіба ти залишилася одна? Звідки я знаю? Може, до часу мого можливого одруження ти вже була заміжня? Може, тому я й одружився з Жоржетою?» «Я не була заміжня. Звідки ти знаєш?» «Вже я би розібралася. Я знаю, про що я думала в той час». «Ну, так вийшла б заміж не пізніше, як за рік». Ліві злилася все сильніше. Краєчком свідомості вона розуміла, що злитися немає причин. Але це не втішало. Навпаки, досада росла, і вона сказала: «А якби й вийшла, це би вже тебе не стосувалося». «Так, звичайно. Але це б лише доводило, що ми не можемо відповідати за те, що було б. Якби та якби, та в роті росли б гриби». Ліві гнівно роздула ніздрі, але промовчала. «Послухай», – продовжував Норман. «Пам'ятаєш, ми зустрічали у Вінні позаминулий Новий рік. Було багато народу і дуже весело». «Як не пам'ятати? Ти мені влаштував душ з коктейлю». «Ну, це до справи не відноситься, та й коктейлю то було всього нічого. Але ось що я хочу сказати. Адже Вінні – твоя найкраща подруга. Ми з нею дружили з давніх давен, коли ще ми з тобою і не були одружені». «Ну і що з того?» «І Жоржета теж з нею дружила, вірно?» «Так». «Ну так от, і ти, і Жоржета все одно зустрічали б у Вінні Новий рік. З ким би я не одружився? Я тут ні до чого. Нехай він нам покаже, що було б на цьому вечорі, якби я одружився з Жоржетою. І тримаю парі, ти там будеш або з женихом, або з чоловіком». Ліві завагалася. Чесно кажучи, саме це її і лякало. «Що, боїшся ризикнути?» – запитав Норман. І, звісно, Ліві не стерпіла. Вона так і підкинулася. «Нічого я не боюся. Вже, напевно, я вийшла заміж. Не сохнути ж по тобі. І цікаво подивитися, як ти обільєш коктейлем Жоржетту. Вона тобі при всіх надає ляпасів, не посоромиться. Я її знаю. Ось тоді й побачиш, який шматок в твоїй головоломці відповідний». І Ліві сердито схрестила руки на грудях та й спрямувала вперед погляд, сповнений рішучості. Норман подивився на чоловічка навпроти, але просити ні про що не довелося. Той вже встановив на колінах матове скло. У вікно криво світило західне сонце, і віночок сивого волосся навколо лисини чоловічка відлискував рожевим. «Ти готова?» – напруженим голосом запитав Норман. Ліві кивнула, і вони знову перестали чути гуркіт коліс. Розпощила з морозу, Ліві зупинилася в дверях. Вона тільки-но зняла пальто, на якому танули сніжинки, і оголеним рукам було ще холоднувато. Її зустріли вигуками: «З Новим роком!» І вона відповіла тим же, прагнучи перекричати радіо, яке горлало на всю силу. Ще з порогу вона почула пронизливий голос Жоржетти і тепер попрямувала до неї. Вона більше місяця не бачила ні Жоржетти, ані Нормана. Жоржетта манірно здійняла одну брову, це вона останнього часу завела таку манеру, і запитала: «Ти хіба сама у Лівії?» Окинула поглядом тих, що стояли ближче, і знову подивилася на Ліві. Та сказала байдуже: «Я думаю, Дік зазирне пізніше. В нього там ще якісь справи». Вона не прикидалася, їй справді було все одно. «Ну, зате Норман тут», – сказала Жоржетта, натягнуто посміхаючись. «Отже, ти не нудьгуватимеш, Люба. Принаймні, раніше ти в таких випадках не нудьгувала». І тут з кухні лінькувато вийшов Норман. У руці він тримав шейкер, кубики льоду в коктейлі постукували, як кастаньєти, в такт словам.
Аго, ви гуляки-випиваки, підійдіть хлебніть, від мого зілля ще й не так гулятимете. Ба, Ліві! Він попрямував до неї, широко і радісно посміхаючись. Де ви пропадали? Я вас 100 років не бачу. У чому справа? Дік вирішив вас ховати від сторонніх очей? Налий мені, Нормане, різко сказала Жоржетта. Зараз, не дивлячись на неї, відгукнувся Норман. А вам налити, Ліві? Зараз знайду келих. Він обернувся, і тут все й відбулося. Обережно, скрикнула Ліві. Вона знала, що зараз відбудеться. В неї навіть виникло якесь смутне відчуття, немов так вже колись було. І все ж таки це знову трапилось неминуче і невідворотно. Норман зачепився каблуком за килим, похитнувся, марно намагаючись зберегти рівновагу, й опустив шейкер. Той неначе вистрибнув у нього з рук. І добра пінта крижаного коктейлю обдала Ліві, промочивши її до нитки. Вона задихнулася, навколо стало тихо, і декілька нестерпних миттєвостей вона марно намагалася обтруситися, а Норман знову і знову все голосніше повторював. «Хай йому біс! Хай йому біс!» Жоржетта мовила холодно. «Дуже шкода, що так вийшло, Ліві. З ким не трапляється? Але це плаття не начебто і не дуже дороге». Ліві обернулася і побігла з кімнати. І ось вона в спальні. Тут хоч нікого немає і майже не чути галасу. При світлі лампи на туалетному столику, затіненому абажуром з бахромою, вона в купі пальт, кинутих на ліжко, стала відшукувати своє. За нею увійшов Норман. «Послухайте, Ліві, не звертайте увагу на те, що вона бовкнула. Я просто відчає, звісно ж заплачу». «Дурниці, ви не винні!» Вона швидко заблимала очима, не дивлячись на нього. «Поїду додому і перевдягнуся». «Але ви повернетеся?» «Не знаю, навряд чи». «Послухайте, Ліві». Їй на плечі лягли його гарячі долоні. Щось дивно обірвалося у неї всередині, немов вона вирвалася з чіпкого павутиння і... І знову почувся шум та гуркіт коліс. Все ж таки, поки вона була там, у матовому склі, щось пішло не так, як треба. Вже сутеніло. У вагоні засвітилися лампочки. Але це неважливо, і, здається, болісне щемке відчуття всередині помало відпускає. Норман потер пальцями очі. «Що трапилось?» – запитав він. «Просто все закінчилося», – сказала Ліві. «Якось зненацька». «Знаєш, ми вже під'їжджаємо до Нью-Хейвену», – розгублено промовив Норман. Він подивився на годинник і похитав головою. Ліві сказала з подивом: «Ти вилив коктейль на мене?» «Що ж, так було і насправді». «Насправді я твоя дружина. Цього разу ти мав би облити Жоржетту. Як дивно, правда?» Але вона все думала про те, як Норман пішов за нею, як його долоні лягли їй на плечі. Вона здійняла на нього очі і сказала з жаркою гордістю: «Я не вийшла заміж». «Вірно, не вийшла. Але ось, значить, з ким ти всюди розгулювала? З Діком Рейнхардом?» «Так». «Може, ти за нього і заміж зібралася? А ти ревнуєш?» Норман неначе зніяковів. «До чого ревную? До шматка скла? Ні, звісно». «Не думаю, щоб я вийшла заміж за Діка». «Знаєш, – сказав Норман, – шкода, що це так зненацько обірвалося. Мені здається, щось мало б трапитися». Він заткнувся, а потім поволі доказав: «У мене було таке відчуття, начебто я вважав би за краще виплеснути коктейль на кого завгодно, але тільки не на тебе». «Навіть на Жоржетту?» «Я про неї і не думав». «Ти мені, зрозуміло, не віриш». «А може й вірю». Ліві здійняла на нього очі. «Я була дурна, Нормане. Давай жити нашим справжнім життям. Не треба гратися з тим, що могло б трапитися». Але так і не трапилося. Але він поривчасто узяв її руки в свої. «Ні, Ліві, ще тільки один раз, останній, подивимося, що ми могли робити от зараз, Ліві. Цю саму хвилину. Що було б з нами зараз, якби я одружився з Жоржеттою?»
Ліві стало моторошно. «Не треба, Нормане». Їй згадалося, якими усмішливими очима і жадібним поглядом дивився він на неї, тримаючи в руці шейкер. А Жоржетту, яка стояла тут же, немовби й не помічав. Ні, не хоче вона знати, що було далі. Хай буде все, як зараз, у їхньому справжньому, такому гарному житті. Проїхали Нью-Хейвен. Норман знову сказав. «Я хочу спробувати, Ліві». «Ну, якщо тобі так хочеться». А про себе вона з озлобленням подумала. «Це неважливо. Це нічого не змінить. Нічого не може змінитися». Обома руками вона вчепилась за його руку вище ліктя. Вона міцно стискала його руку, а сама думала. «Що б нам там не привиділося, ніякі фокуси не віднімуть його у мене». «Заводьте знову свою машинку», – сказав Норман чоловічку напроти. У жовтому світлі ламп все відбувалося якось повільніше. Помало прояснилося матове скло, нібито розсіялися хмари, гнані нечутним вітром. «Щось не так», – сказав Норман. «Тут тільки ми двоє, точно як зараз». Він був правий. В вагоні потягу на передній лавці сиділи дві крихітні фігурки. Зображення поширювалося, зростало. Вони злилися з ним. Голос Нормана затихав десь вдалині. «Це той самий потяг», – сказав він. «І у вікні позаду така сама тріщина». У Ліві голова запаморочилася від щастя. «Швидше б Нью-Йорк», – сказала вона. «Залишилося менше години, кохана», – відповідав Норман. «І я буду тебе цілувати». Він поривчасто нахилився до неї, наче не збирався чекати ані хвилини. «Не скажи ні. Ну що ти, Нормане, люди дивляться». Він відсунувся. «Треба було взяти таксі», – сказав. «З Бостону до Нью-Йорка?» «Звісно. Зате ми були б тільки вдвох». Ліві засміялася. «Ти жахливо забавний, коли розігруєш палкого коханця». «А я й не розігрую». Голос його раптом став серйозним, глухим. «Розумієш, річ не лише в тому, що чекати ще цілу годину. У мене таке враження, ніби я чекаю вже 5 років». «І в мене». «Чому ж ми з тобою не зустрілися раніше? Скільки часу пройшло даремно?» «Бідна Жоржетта», – зітхнула Ліві. Норман нетерпляче відмахнувся. «Не жалій її, Ліві. Ми з нею відразу зрозуміли, що помилилися. Вона була рада й мене позбавитися». «Знаю, тому й говорю. Бідна Жоржетта. Мені її шкода. Вона тебе не оцінила». «Ну дивися, сама мене цінуй», – сказав Норман. «Цінуй мене високо-високо, безмірно, нескінченно високо. Більше того, цінуй хоча б мене наполовину так, як я ціную тебе». «А інакше ти зі мною теж розлучишся?» «Ні, ну це вже лише через мій труп», – заявив Норман. «Як дивно», – сказала Ліві. «Я от усе думаю. Що, якби тоді під Новий рік ти не вилив на мене коктейль? Ти не пішов би за мною і нічого б мені не сказав, я б нічого і не знала. І все склалося б по-іншому. Зовсім-зовсім інакше». «Нісенітниця, було би все таке саме. Не цього разу, так іншого». «Хто знає», – тихо сказала Ліві. Стукіт коліс того потягу перейшов у нинішній стукіт коліс. За вікном замиготіли вогні, стало шумно, строкато. Це був Нью-Йорк. У вагоні знялася метушня. Пасажири розібрали свої валізи. В цьому сум'ятті лише одна Ліві немов застигла. Нарешті Норман узяв її за плече. Вона здійняла очі. «Все ж таки головоломка складається лише таким чином». «Так», – відповів Норман. Вона торкнулася його руки. «І все одно вийшло недобре. Марно я це затіяла. Я думала, якщо ми належимо один одному, значить і всі інші, ті, якими стали б ми, якщо б життя склалося інакше, теж належали б один одному. А насправді неважливо, що могло б бути. Досить і того, що є. Розумієш?» Норман кивнув. «Є ще тисячі різних, а якщо?» – сказала Ліві. «Я не хочу знати, що було б тоді».
Ніколи більше навіть слів таких не скажу, а якщо? Заспокойся, рідна, сказав Норман. Ось твоє пальто. І потягнувся за валізами. Ліві раптом сказала різко. А де ж містер якщо? Норман поволі обернувся, навпроти нікого не було. Обоє уважно обдивилися салон. Можливо, він перейшов до іншого вагону, сказав Норман. Але чому? І потім він би тоді не залишив капелюха. Ліві нахилилася і хотіла взяти його з лавки. Якого капелюха? Запитав Норман. Ліві завмерла, рука її нависла над порожнечею. Він тут був. Я ледь-ледь до нього не торкнулася. Ліві випросталася. Нормане, а якщо? Норман притис палець до її губ. Рідна моя. Пробач, сказала вона. Та я допоможу тобі з валізами. Потяг опірнув до тунелю під парк-авеню і переступ коліс обернувся на грім.